Хороший подарок, канатную дорогу, получили к началу купального сезона жители Днепропетровска. Ее протяженность 700 метров. Команда з двох десятків операторів, програмістів, монтажерів, волонтерів тощо. Всі працювали над втіленням поїздки підвісною канатною дорогою у віртуальній реальності. Процес самої поїздки знімали дронами. Для антуражності музею подарували навіть справжню кабінку. Музейники впевнені, канатна підвісна дорога – забута, але дуже цікава частина історії нашого міста. Канатна підвісна дорога, перш за все, будувалася, щоб було зручно перетинати з правого берега, дістатися пляжу на Монастирському острові, але стала своєрідною такою культурним об'єктом, історичним об'єктом і візитивною карточкою Дніпра. Мета, розповідає пані Олена, нагадати про колись популярний і загалом цікавий об'єкт у нашому місті. І, звісно, створити привабливий інтерактивний атракціон. Тепер, аби відчути себе в польоті над Дніпром, достатньо завітати в музей машини часу, зайти в кабінку, надягти 3D-окуляри. Кожен відвідувач, який відвідує музей, має змогу подивитися не просто відео, а здійснити подорож за маршрутом канатної підвісної дороги. Пів маршруту – це слідування за маршрутом канатної підвісної дороги, а пів буде розворот дрону, який буде прямувати вже до музею машини часу. На все про все 9 хвилин. Автори інтерактивного об'єкту обіцяють, за цей час хтось переживе забуті емоції дитинства, а для інших це будуть екзотичні враження. Оператор 9 каналу Андрій на канаті в дитинстві катався. Вирішив порівняти. Вживу, каже, все ж краще. Да, дуже неплохо. Лучше, ніж кататися на живих? Ні. На живих птиць так не слышно. 3D-атракціон офіційно відкриють 9 вересня. Вартість атракціону входить у ціну звичайного квитка. І якщо формат буде цікавий відвідувачам, думають відкрити нові інтерактивні експонати. Кирило Бережний, Андрій Грешников, новини 9 каналу.